Доброго ранку, шановні глядачі. 3 серпня, 8:15, і я рада вас вітати у школі права на телеканалі Київ. Тема сьогоднішнього ефіру – сурогатне материнство. Як не потрапити до рук шахраїв? Я адвокат Юлія Дусь, і ми починаємо. Шановні глядачі, 16 липня генеральний прокурор на своєму брифінгу вкотре здивував всю країну новим викриттям. Так, коротко я можу інтерпретувати історію таким чином. Одна сурогатна мама народила двох немовлят іноземній парі. В кінцевому розрахунку вийшло, що вони не є генетичними батьками цих дітей. Таких ручних заяв під час брифінгу було досить багато. І одна з них ще викликає такий, знаєте, дисонанс серед суспільства. Генеральний прокурор заявив, що серед клінік та посередників, які займаються сурогатним материнством, панує ціла, так би мовити, школа вербування сурогатних мам. І от хотілося б сьогодні у нашому прямому ефірі розвіяти всі міфи, які пов'язані із програмою сурогатного материнства. І як... І хто може найкраще викласти нам цю тему? Звичайно, що моя співведуча школи права, адвокат, фахівець в галузі медичного права Олена Бабіч. Я рада вітати вас, Олено. Доброго ранку. Добре. Як себе почуваєте? Все добре. Ну що ж, я пропоную вам, Олено, зараз скористатися можливістю і у школі права показати, як насправді вербуються сурогатні мами. Отже, для їхнього вербування, в першу чергу, давайте розповімо кожному глядачеві, що ж таке сурогатне материнство, що ми розуміємо під цим поняттям. Ну, одразу почну з коментаря з приводу вербування. Тут недоречно говорити про вербування, ми про це поговоримо, тому що на програму сурогатного материнства стати сурогатною матір'ю можливо тільки за власною волею. Ніхто не може ані вербувати, ані примушувати. Стосовно сурогатного материнства. Перше, що хочу сказати, щоб і глядачі наші розуміли, що сурогатне материнство – це методика лікування безпліддя. Це не якась процедура, коли жінка виношує для когось дитину, хто не хоче, наприклад, там фігуру зберігає. Ні, це методика лікування безпліддя, тоді, коли жінка не може за фізичними своїми вадами, за медичними показаннями виносити дитину, їй після декількох спроб, наприклад, штучного запліднення, лікар пропонує таку методику, як сурогатне материнство. При цій методиці використовується генетичний матеріал батьків, папа і мама, і переноситься цей генетичний матеріал, ембріон, в порожнину матки іншої жінки, сурогатної матері, яка виношує дитину, виношує не власну дитину, це генетично для неї чужа дитина, і вже потім відбувається процедура, за якою оформлюється ця дитина, за її батьками, зокрема генетичними батьками, чий ембріон був використаний в цій програмі. Отже, я так розумію, Олено, що учасниками програми сурогатного материнства є, перш за все, генетичні батьки та сурогатна мама. Я хочу нагадати глядачам номер телефону нашої студії 223-09-71. І якщо у вас є запитання, або ж ви хочете і плануєте стати сурогатною мамою і більш детально дізнатися про цю програму, будь ласка, телефонуйте, ставте запитання нашому гостю Олені Бабіч, адвокату, фахівцю з галузі медичного права, та мені, адвокату Юлії Дусь. Отже, Олено, якщо коротко, скажіть мені, будь ласка, яким способом регулюються відносини між учасниками програми сурогатного материнства? Опишіть коло, хто є конкретно учасниками, і які відносини між ними є, як вони регулюються? Ну, безпосередньо учасниками програм сурогатного материнства є, безумовно, генетичні батьки і сурогатна матір. Це безпосередні учасники. Є також серед учасників програм сурогатного материнства репродуктивна клініка, зокрема, в якій проводиться сама процедура. Але репродуктивна клініка, вона є учасником виключно в частині медичної. Тільки надання медичної допомоги, надання інформації, надання медичних документів. На сьогодні наше законодавство дуже часто лунає те, що сурогатне материнство в нас незаконне або поза законом. Ні, воно в Україні врегульовано законодавчо. Не ідеально, але регламентація є. Є сімейний кодекс, є наказ Міністерства охорони 787. Там всі нюанси, ті, які дозволяють застосовувати програму сурогатного материнства на території України, є. Є, безумовно, проблема в тому, що в нас немає окремого закону, який би регламентував допоміжні репродуктивні технології в цілому, як методику лікування і сурогатне материнство, і, зокрема, регламентував би права і обов'язки учасників цих відносин. Олена, а правильно я розумію, що ті, скажімо так,
висновки, які робляться щодо України, а безпосередньо зазначають, що саме наша країна є однією з найліберальніших в плані сурогатного материнства, що у нас все дозволено. Чи пов'язано це з тим, що відносини сурогатного материнства регулюються, оці відносини між батьками і сурогатною мамою, виключно договором? Ну, насправді ні. Україна дійсно є, законодавство українське найбільш ліберальне стосовно сурогатного материнства, тому що, наприклад, є країни, є взагалі три категорії. Через все дозволеність? Українське законодавство не забороняє, наприклад, не забороняє комерційне сурогатного материнства, коли можна виношувати за фінансову компенсацію дитину. Оскільки є країни, в яких, наприклад, дозволено сурогатне материнство, але не дозволено робити це на комерційній основі. В тому числі, українське законодавство з самого початку визначає, що батьками дитини є генетичні батьки. Сурогатна матір не має право залишити дитину собі. В деяких країнах, наприклад, сурогатна матір залишається вибір. Після народження дитини сурогатна матір може залишити дитину собі. То право в неї таке залишається. Да. А щодо оплатності послуги, у нас обов'язково ця послуга має бути платною. Чи можливо її надавати і на безоплатній основі? Її можливо надавати на безоплатній основі. Я більше скажу, що такі випадки є. Наприклад, є випадки, коли дитину виношує мама генетичної матері. Тобто у доньки хтось із є проблеми. Да, хтось із родичів може виношувати дитину, якщо він відповідає, вона, точніше, медичним показникам, стан здоров'я її дозволяє, в неї є власна дитина. Жодних обмежень з цього немає. Тоді, в даному випадку, як правило, це не комерційне на безоплатній основі. Але треба розуміти, що все ж таки в Україні більшість програм і більшість жінок стають сурогатними матерями для отримання фінансової компенсації. Оце з приводу саме цього я хотіла поставити наступне запитання таким чином. Як вам відомо, зараз, ну, скажімо, фактично на кожному кроці, в метро, на зупинках, ми можемо бачити оголошення, що пропонується кожній жінці, яка може це зробити, народити дитину за кошти для когось, так, стати сурогатною мамою. І що дивує на цих рекламних, скажімо так, інформаційних листівках? Те, що виставляються дуже великі суми, і я так розумію, що чого ми повертаємось тепер до поняття «вербують» чи «не вербують», ми можемо відкинути поняття вербування сурогатних мам, так як відкликів на такі інформаційні заклики про те, щоб стати сурогатною мамою, є досить частими. Тому що, ну, такий рівень нашого життя в нашій країні, що жінки з радістю користуються будь-якою можливістю, аби заробити на цьому. І тому я хочу поставити наступні блоки запитання. Будь ласка, направте кожну жінку, яка хоче стати сурогатною мамою, за правильними орієнтирами. Що вона в першу чергу має визначити і взяти з інформаційної листівки, і в подальшому, які вона має зробити кроки, щоб не помилитися, як правильно обрати посередника, клініку і таке інше? Ну, перше, що хочу сказати, що я вже зазначала, що немає в нас окремо закону, яким би регламентував права обов'язки сторін, тому в нас правовідносини... Це регулюється виключно договором? Виключно договором, так, абсолютно. Правовідносини в сфері допоміжних репродуктивних технологій і сурогатного материнства визначається саме договором. Якщо, наприклад, жінка хоче стати сурогатною матір'ю, або жінка хоче стати донором яйцеклітин, безумовно, те, що їй потрібно зробити, і, як правило, їй це запропонують, це укласти відповідний договір. Або з клінікою, якщо це донація яйцеклітин, якщо ви говорите про рекламні зараз вивіски, які є інформаційні матеріали. Або, якщо сурогатна матір, то так само укласти договір із генетичними батьками щодо виношування дитини, і з клінікою щодо надання медичної процедури. Перше, що повинне насторожити потенційну жінку, яка планує або хоче стати сурогатною матір'ю, тоді, коли їй не пропонують підписувати документи, що все відбувається усно, без підписання документів. Бувають такі випадки? Бувають і такі випадки, і бувають випадки, коли, оскільки взагалі програма, якщо ми говоримо про сурогатне материнство, якщо ми говоримо про відносини між генетичними батьками і сурогатною матір'ю, це стосунки щодо виношування дитини. Є певні обов'язки і права однієї сторони у генетичних батьків, і є обов'язки у сурогатної матері. Є дуже багато ризиків в програмах, як і в будь-якій іншій вагітності, можуть трапитися абсолютно різні моменти. Може бути проривання вагітності, може бути втрата того чи іншого органу під час пологів, як це відбувається і під час фізіологічних пологів. Всі ці моменти, вони повинні бути викладені в договорі, в тому числі з певними компенсаціями. Так, оце я хотіла сказати. І насторожує те, ви спитали, чи буває таке, що без договору. Дуже часто буває, коли договір
вміщається на одному листочку. А як же ж можна там врегулювати ніяк всі питання? Ніяк. От саме це повинно насторожити, тому що це не є, скажімо так, особливістю програм сурогатного материнства, з ким би фізична особа не вступала в правовідносини, чи то банк, чи купівля того чи іншого товару. Обов'язково треба читати те, що підписують. І в даному випадку жінка або навіть генетичні батьки, це не має значення, повинні, якщо вони прийшли в клініку, або вони прийшли до посередників, вони повинні дуже уважно перечитати ті документи, які вони будуть підписувати. І навіть, на перший погляд, навіть без юриста, оцінити те, що там написано, з огляду на власний досвід і розуміння, що їх чекає суті того, суті, що да. І якщо цей договір на один листочок з якимись двома-трьома моментами, просто да, сурогатна матір виношує дитину, а батьки повинні заплатити компенсацію, ну це повинно бути повинно зразу насторожити. Скажіть, а оцей договір між сурогатною мамою та генетичними батьками, він нотаріальний? Його не обов'язково укладати нотаріально, чи на законодавство не містить обов'язку укладати нотаріально, але більшість пар все ж таки йде на те, що укладають нотаріально, посвідчують нотаріально посвідчують. Якщо змоделюємо ситуацію, коли сурогатна мама без знання юридичного, немає неї юридичних знань, в неї немає можливості прийти на підписання договору із адвокатом, як вона може оцінити дійсність документу, який вона підписує, що потім цей документ буде виконуватися? Ну, перше, треба читати. От просто читати документи, які їй пропонують. Там не один документ. Якщо, по-перше, треба на що зважати. В програму, для того, щоб прийняти участь в програмі сурогатного материнства, недостатньо одного договору. Ну, почнемо з самого початку. Жінка, яка не кожна жінка може стати сурогатною матір'ю. А є певні вимоги, так? Є певні вимоги. Законодавство вимагає того, що це повинна бути повнолітня жінка після досягнення неї 18-річного віку, і в неї повинна бути власна здорова дитина. Угу. Якщо немає дитини, не може жінка стати сурогатною матір'ю. А обмеження по віку є? Обмеження законодавства граничного терміну, так, обмеження не містить. От дуже часто бувають випадки, те, що я наводила приклад, коли мама виношує своєї доньки для неї дитину, іноді це буває і 50-річна жінка. Якщо стан її здоров'я дозволяє, обмежень немає. А хто визначає, чи можна це зробити? Тому що, ну ви знаєте, да, Олена, що, наприклад, після там якогось віку, не будемо його називати в ефірі, жінкам говорять, що ви вже, от у вас є ризики в такому віці народжувати, це ризики для дитини і для вас. То як, от що тут перемагає? Бажання отримати сурогатну маму, чи все ж таки бажання, щоб ця послуга була якісною, і це не нашкодило здоров'ю мамі? Це вирішує не генетичні батьки і не мама. Це, безумовно, вирішує лікувальний заклад. Лікар, який після обстеження такої жінки, яка може бути потенційно сурогатною матір'ю, робить заключення, чи може вона виносити дитину, чи буде ризик для її стану здоров'я, тому що там є певні протипокази для того, щоб бути вагітності, виношування. Тобто, безумовно, лікувальний заклад, в першу чергу, він піклується про те, щоб сурогатна матір, не було ризиків для її здоров'я, і так само вагітність, ймовірність виношування вагітності була, ну, приблизно 100%. То я так розумію, що без висновку лікарів, безумовно, не можна допустити маму до сурогатного, до програми сурогатного материнства, навіть якщо вона родич або генетичні батьки дуже сильно хочуть абсолютно саме цю маму. Остаточне рішення приймає лікар лікувального лікувальний закладу. Заклад. Так. Отже, ми зрозуміли, що є вимоги по віку, по тому, щоб була обов'язково наявна дитина і стан здоров'я. А щодо того, якщо розглянути ситуацію, що у сурогатної мами є своя сім'я, є чоловік. І якщо ми перейдемо від медичного до сімейного, як врегульовується це питання? Чи повинен чоловік надавати дозвіл своїй дружині на те, щоб вона була сурогатною мамою? Чинне законодавство на рівні закону не вимагає такої згоди. Але наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує на сьогодні сурогатне материнство, він передбачає, що такі дійсно, якщо жінка перебуває в шлюбі, чоловік повинен надати згоду приїхати в клініку і підписати згоду на участь своєї дружини в програму сурогатного материнства. Але з огляду на практику, я би рекомендувала, якщо відбувається програма сурогатного материнства, брати в тому числі нотаріально посвідчену згоду чоловіка на те, щоб він дає згоду на те, щоб його дружина була сурогатною матір'ю. Отже, ви вбачаєте в цьому якийсь певний ризик. Тобто жінка може, сурогатна мама, претендентка, може не надати повної інформації, приховати той
факт, що вона є у шлюбі, і чим це загрожує в подальшому? Чи може це стати підставою визнання недійсності договору? Підставою визнання недійсності договору, якщо це сурогатне материнство, є генетичний зв'язок з генетичними батьками, то тут не може бути інших варіантів, окрім те, що вони в кінці все рівно будуть батьками. Тут, можливо, із загальних засад сімейного законодавства, якщо дитина народжується в шлюбі, то батьками дитини є чоловік і дружина, тобто сурогатна матір і її чоловік. Саме задля цього, щоб уникнути таких ризиків або спорів судових, так, законодавець на рівні наказу Міністерства охорони здоров'я, він вимагає згоду чоловіка сурогатної матері, щоб не було претензій з приводу того, що це дитина народжена в шлюбі, і він буде претендувати або не знав на те, що дитина не його. Олено, дивіться, а якщо сурогатна мама надає недостовірну інформацію, щось приховує від себе, про себе, чи має це потім якісь наслідки? Чи можна сурогатну маму притягнути до відповідальності саме на цьому етапі підписання договору, виношування дитини? Є якась відповідальність? Ну, давайте говорити так. Приховати сурогатній матері від учасників програм сурогатного материнства дуже мало ймовірно, що вона щось переховає. Тому що її особа, як правило, перевіряється. Дані, які вона подає, так само перевіряються. Тому що це перевіряється або клінікою, лікувальним закладом, якщо програма оформлює це в лікувальному закладі, або посередниками, ті, хто надає послуги в програмах сурогатного материнства, знаходить, наприклад, сурогатну матір, знаходить генетичних батьків, обов'язково перевіряється інформація, в тому числі наявність судимості, чи є, чи немає, достовірність даних з приводу перебування в шлюбі або не перебування в шлюбі, тому що це достатньо серйозні, скажімо, моменти, тому що на кону це життя дитини. І в будь-якому випадку, в першу чергу, тут треба піклуватися про майбутню дитину, тому що якщо виникнуть якісь ті чи інші спори, це ускладнить і саме будуть порушені права дитини, в першу чергу, не говорячи вже і про генетичних батьків. Добре, дякую, Олено. Шановні глядачі, у нас невелика перерва на рекламу і обов'язково дочекайтесь, повертайтесь, тому що далі буде ще цікавіше. Ми повернулись і раді вітати вас у школі права на телеканалі «Київ». Тема сьогоднішнього ефіру – сурогатне материнство, як не потрапити до рук шахраїв. Сьогодні у нас в студії гість, адвокат, фахівець в галузі медичного права Олена Бабич. Я нагадую номер телефону нашої студії 223-09-71. Телефонуйте і дізнавайтесь цікаво разом з нами. Отже, Олено, я хочу продовжити з пошуків ідеальної сурогатної мами і ідеальних умов для даної програми, саме щоб жінці, яка буде робити таку гарну справу для тих людей, які не можуть мати з тих чи інших підстав своїх власних дітей. Скажіть, в Україні, знаючи всі конфліктні ситуації, пов'язані з медициною, знаючи і акцентуючи увагу на тому, що 16 липня говорив генеральний прокурор, оці ризики, як обрати сурогатній мамі правильну клініку? Як обрати правильного посередника? І взагалі я хотіла, щоб ви зупинилися на посередниках більш детально. Що це за такі міфічні створіння, про яких ніхто не знає, але вони скрізь присутні? От скажіть, як правильно зорієнтуватися? Ну, якщо говорити про посередників, якщо говорити про клінік, є більше 50 клінік в Україні, які займаються допоміжно-репродуктивними технологіями. Офіційно, ліцензовано? Офіційно. В них є відповідна, як і будь-якого лікувального закладу, відповідна ліцензія на акушерство і гінекологію. Вони знаходяться в певному місці, да, перебувають не в офісі, а це лікувальний заклад, зі всіма іншими вимогами, зі всіма іншими, як ставиться до інших лікувальних закладів. Тут трошки простіше. Тобто, обираючи заклад, як і будь-який лікувальний заклад, можна приїхати до закладу, подивитись. Можна перевірити навіть документи, які знаходяться в куточку споживача, що це, чи є ліцензія, якщо є якісь, щось насторожує, да, або є якісь підозри. Поспілкуватись з медичним персоналом так само можна. Якщо говорити про з сурогатними мамами, як переб'ю на хвилиночку, чи може мама прийти в медичний заклад, подивитися, ага, вони займаються сурогатним материнством, чи можна якось поспілкуватись
поспілкуватися з майбутніми колегами, так би мовити, дізнатися від них, як ставляться, як все це відбувається, наскільки комфортно. Насправді, якщо так станеться, що познайомиться потенційна жінка, яка потенційна сурогатна матір, з іншими жінками, які або вже були в програмах, або під час програм, безумовно, вона може поспілкуватись. Одразу хочу сказати, що не буває такого, що жінка приходить в лікувальний заклад, вона сразу стає сурогатною матір'ю. В будь-якому випадку, як правило, в тому самому закладі, де буде проходити програма, перше, що вона буде проходити, якщо в неї є дитина, якщо вона по віку підходить, це медичне обстеження. І вже на цій стадії жінка може оцінити, яке відношення до неї, як поводиться себе персонал, да? Розпитати так чи інше щодо майбутньої процедури, задати запитання. І вже ґрунтуючись на відповідях, на загальній атмосфері можна обирати, скажімо так, да? Клініку. А це ми говоримо про клініку. А якщо посередники? Що таке посередники? Це фірми, фірмочки, особи, приватні? Посередниками важче. Насправді, в нас немає вимог до посередників в програмах сурогатного материнства, в програмах допоміжних репродуктивних технологій. Так. Тому їх безліч. Я думаю, що їх більше, напевно, 100. Навіть, може, більше, тому що якщо навіть зайти в інтернет і забити посередники, да, або програми сурогатного материнства, дуже багато. Проблема в тому... Можемо ми говорити, що посередники – це є ті особи, яких мав на увазі наш прокурор, коли говорив про вербування, що вони саме займаються пошуком цих мам, у них є бази цих це мам. Це не вербування, розумієте? Це пошук. Але єдине стосовно посередників – це на сьогодні і юридичні особи, і іноді це просто фізичні особи, в яких є дуже гарний сайт, а за сайтом нічого немає. Хоча на сайті дуже красиві тексти, дуже красиві лозунги, обіцянки. Тому тут треба бути обачними для того, щоб не потрапити дійсно до людей, які не є професіоналами. Тому що у нас дуже багато агентств, які є професіонали, вони працюють не один рік, вони розуміють, як робити, як укладати договори, як забезпечити безпечність цієї програми. Тому, коли ми говоримо... А сурогатна мама укладає якісь договори із посередниками, з цими агентствами? А це також буває по-різному. Хоча по великому рахунку, так, вона повинна укладати договір, де агентство бере на себе певні зобов'язання щодо неї, і вона так само бере певні зобов'язання щодо агентства, щодо майбутньої програми. А як, на вашу думку, краще безпосередньо спілкуватися через клініку, де вже буде там відбуватися, без оцих посередників? Тому що я для себе зараз формую ту модель, що якщо я віддаю себе в руки якійсь особі, яка сьогодні є, а завтра через 9 місяців її може не бути, то хто ж тоді буде відповідати? Посередники взагалі майже не несуть відповідальність. Посередники, вони забезпечують програму, вони знаходять сурогатних матерів іноді, іноді генетичних батьків, але вони в цих програмах, як правило, не несуть відповідальність. Відповідальність програми сурогатного материнства несуть безпосередні учасники. Це клініка в своїй частині, в медичній частині, це генетичні батьки зі свого боку, і це сурогатна матір. Тому, якщо... От зараз дуже багато об'яв, і це об'яви, скоріш за все, посередників, коли пошукають сурогатну матір. Так. Іноді це клініки, але як більше це посередники. Треба дуже обачно ставитись до таких об'яв і до таких фірм. Треба, і орієнтуватися, я так розумію, на клініку, на кінцеві, куди той посередник тебе направить. Безумовно. Тобто навіть якщо я приходжу через посередника, я від нього буду вимагати в першу чергу не скільки забезпечення і ведення мене по цій програмі, як виведення на клініку, звідки я візьму кінцеву інформацію і безпосередньо вже на батьків, так? Абсолютно. І треба розуміти, для того, щоб визначити посередник, чи він працює на ринку, чи він взагалі є, ну, по-перше, це повинна бути юридична особа. Це повинен бути офіс, як мінімум. Це вже такі моменти, які знижують ризики. Тому що дуже часто, якщо спілкуватися з посередником тільки по телефону, ніколи не будеш знати, хто на тому кінці, чи є взагалі така юридична особа, чи може це просто фізична особа, яка навіть не має жодного досвіду в цих програмах. Тому абсолютно вірно, треба в першу чергу орієнтуватись на лікувальний заклад, запитувати, в якому лікувальному закладі буде проходити програма, і далі читати, що ви підписуєте, якщо підписуєте, і вже далі дивитись, наскільки слова або обіцянки співпадають з реальними діями. Якщо посередник щось обіцяє, але це не відбувається найближчим
часом, тут вже повинна бути певна настороженість. А чи були випадки, що посередники у договорах прописували пункти, за якими вони брали кошти, які потім були зобов'язані передати сурогатній мамі? Тобто я хочу підвести, чи може бути ризик, якщо укладати договір через посередника, не отримання коштів, які за умовами договору повинні бути призначені саме сурогатній мамі? Обмежень в регулюванні цих правовідносин, хто через кого передає гроші, чи напряму генетичні батьки сурогатній матері, чи через посередника, їх немає. Тому абсолютно буває по-різному. І задля того, щоб, якщо навіть така ситуація, як ви говорите, коли посередник бере на себе певні зобов'язання грошові, треба пересвідчити, що цей посередник – це юридична особа, вона зареєстрована, вона знаходиться, є її керівник. Тобто, задля того, щоб якщо щось піде не так, розуміти, що це реально існуючий суб'єкт господарювання, до якого можна у випадку найгіршому навіть звернутися до суду для відшкодування шкоди. Але, Олена, якщо ми розуміємо дійсність, як відбувається, і які мами, які жінки приходять, беруть участь у цих програмах, то я думаю, що на цих стадіях у них немає тієї можливості, це не є головним, скажімо так, знаком оклику, збір інформації про посередника. Але звертати увагу на те, що підписує, це може будь-яка так, особа. Так, я про що хочу звернути увагу і запитати у вас. Можливо, точніше так, як мамам, на майбутнім мамам, звертати увагу на особливості формулювання вимог щодо оплати її послуги? Що має бути в договорі? Чи це повинні бути банківські реквізити? Чи має бути розписано спосіб, який спосіб, хто, коли, на яких етапах буде передавати ці кошти? Як їй не опинитися ошуканою? Тому що попри гучні заяви прокурора, ми знаємо так само і інші історії, коли мами не отримували коштів, і в результаті вона лежить в роддомі з дитиною, яка не сподобала генетичним батькам з якимись певними вадами, і в той же час і без грошей за договором. Юля, хочу сказати, що з практики дуже рідко бувають такі ситуації, коли сурогатна матір залишається в пологому будинку з дитиною, яку не хочуть забирати батьки. Такі ситуації – це виключення дуже рідкі. Тому що, знаєте, програма сурогатного материнства – це 9 місяців. Генетичні батьки переживають за те, що сурогатна матір не віддасть дитину, більше, а сурогатна те, що... матір 9 місяців переживає те, що генетичні батьки не заплатять її гроші. Насправді, безумовно, фінансові компенсації в цьому договорі – це один з важливих моментів. І для генетичних батьків вони повинні розуміти, коли, як і за що вони сплачують. Тому що на генетичні батьки, окрім компенсації сурогатної матері, вони сплачують повністю медичну частину, обстеження сурогатної матері. Абсолютно весь тягар фінансів лягає на генетичних батьків. Тобто, окремо, окрім гонорару, оці всі 9 місяців супругу, а гонорар визначається окремою сумою? Гонорар, розумієте, так само, в принципі, жінка, яка планує стати сурогатною матір'ю, вона, як правило, вже до цього поспілкувалася або на форумах, або з жінками, які вже пройшли цей шлях, і вона розуміється більш-менш, на які фінансові компенсації вона розраховує. Тому що сурогатна материнство – це ж не тільки фінальна компенсація, яка там, така вагома сума. Під час 9 місяців сплачується компенсація щомісячна. Так само є компенсації, якщо настають ті чи інші ризики під час вагітності. І тут на це треба обов'язково звертати увагу, щоб вони обов'язково були прописані. Ризики, що ви маєте на увазі? Наприклад, жінка померла при пологах. Що можуть отримати, наприклад, її діти? Бо якщо ми говоримо про програму сурогатного материнства, значить обов'язково, якщо померла сурогатна мама, в неї є дитина. Що передбачається законом? Яка має бути ця компенсація? Законом не передбачається. А саме в договірних відносинах це так само можна передбачити. Хто буде отримувати? І яку суму? Да, і яку суму. Так само, якщо, наприклад, під час вагітності буде погіршений стан здоров'я, втрата того чи іншого органу під час пологів, те, що казала, так само повинна бути компенсація. Компенсація, там вже які умови ставляться кожної жінки, що вона планує отримати, і вже те, що можуть їй надати генетичні батьки, це також обговорюється. А зазвичай, коли перші кошти отримає сурогатна мама? На якому етапі? А це як абсолютно різно. Іноді перші кошти отримуються тоді, коли вже показує вагітність, а іноді з самого початку вступу. Іноді ж програма не з першого разу може бути вдалою. Може бути пройти сурогатна мати всі медичні процедури, але не завагітніти. І в такому випадку повинна бути передбачена компенсація, тому що жінка приймала гормональні препарати, вона робила свої, як правило, в таких випадках так само призначається компенсація. Один ще момент, який хотіла б закцентувати увагу.
увагу з приводу договору. Це важливо і для генетичних батьків, і для сурогатної матері. Ви правильно сказали, спосіб отримання коштів і строки отримання тих чи інших коштів. Щомісячно, коли це повинно бути, до якого числа. Це як будь-які інші зобов'язання фінансові. Повинно бути обидвом сторонам зрозуміло, як, в який спосіб і коли повинна бути і яка сума. А як передаються на банківський рахунок чи розписку? Тому що якщо гіпотетично змоделювати ситуацію, коли буде спір з приводу повернутих, неповернутих коштів, і треба буде підтвердити факт оплати. В договорі так, були зобов'язання. А чим підтвердити їх виконання? Що має мама, на що має мама акцентувати увагу? Якщо прописано, що, наприклад, 15-го числа мають заплатити, чи має бути прописано в який спосіб, щоб потім в неї був документ, що тут заплатили? Не в неї документ. Тут вже документ генетичних батьків повинен бути. Підтвердження того, що вони виконали свої зобов'язання в частині оплати передбачений договором суми. І тут підійде будь-який документ, який в будь-яких інших правовідносинах, який фіксує передачу коштів. Один ще момент, який важливий, є оплата фінального гонорару, фінальної компенсації, коли вона повинна бути зроблена, виплачена мамі, для того, щоб збалансувати відносини і генетичних батьків, і сурогатної матері. Коли, в який спосіб, як сплачується компенсація, коли, в який спосіб підписується сурогатною матір'ю документи, які вони повинні підписати, щоб на цих етапах не було незловживань. Да, і конфлікту, і зловживань, як з боку генетичних батьків, так і з боку сурогатної матері. А що ви порадите, який момент краще обрати? Одразу після пологів. А якщо буде шоковий стан у мами, не одразу після пологів мається на увазі в цей день, як мінімум на наступний день, ви абсолютно праві. Після пологів дуже часто, чому після пологів? Тому що дуже часто лунає така думка, але або така пропозиція, що підписувати сурогатна матір документи, які вона повинна підписати після народження, щоб вона підписала до пологів. Таке неможливо. Дитина ще не народилась, тому в будь-якому випадку тільки після народження. І бажано на наступний день, як мінімум, може це буде через 2, через 3 дні, але не в день пологів, обов'язково треба передбачати оформлення документів, виконання зобов'язання з боку сурогатної матері щодо підписання цих документів, і тоді вже можна говорити про фінансові компенсації, зокрема, щодо дитини. От тепер щодо дитини, якраз я хочу запитати. Коли народилась дитина, що видають в клініках по факту народження дитини. І мене цікавить такий документ, як довідка про генетичну спорідненість. Тому що на ній, знову ж таки, повертаємося до брифінгу, акцентував увагу прокурор. Саме на підставі цієї довідки, де відмічалося, що батьки, іноземні батьки, вони не були генетичними батьками, а у довідці про генетичну спорідненість Україна видала, що так, вони є батьками. От із цього і почали якось наші правоохоронні органи складати якийсь склад злочину в межах торгівлі людьми. Скажіть, що це за документ, довідка про генетичну спорідненість? Коли вона видається і на підставі чого? На яких підставі аналізів? Що це за документ? Як ми можемо прослідкувати спосіб втручання третіх осіб в складання цього документу? Дивіться, довідка про генетичну спорідненість, вона видається саме тим медичним закладом, репродуктивною клінікою, в якій відбувалась процедура сурогатного материнства, в якій, зокрема, були маніпуляції з репродуктивними клітинами. Тому що, наприклад, спостереження вагітності і пологи, вони можуть відбуватись в іншому лікувальному закладі, не обов'язково там, де проводилась програма лікування безпліддя. Саме цей заклад, в яким відбувалась маніпуляція з репродуктивними клітинами, видає цю довідку. Її форма затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я про генетичну спорідненість. В ній зазначається, чий матеріал, чиї репродуктивні клітини були використані, кому вони перенесені. Фактично, це є документ, який підтверджує, що це сурогатне материнство, історія. І те, що жінка не віддає власну дитину під прикриттям сурогатної програми. Це є документом, який є обов'язковий, без нього не зареєструють цю програму як програму сурогатного материнства, тобто не визначать генетичних батьків батьками. І не видадуть їм потім свідоцтво про народження. Абсолютно вірно. Єдине, що дуже часто плутають, довідка про генетичну спорідненість не є тестом ДНК. От я ж про це хочу запитати вас, тому що вимагають на даний момент ставитися питання про необхідність, доцільність проведення
після народження дитини, я так розумію, тесту ДНК на факт споріднення. Тому що, так як ви вже пояснили, довідка, яка видається, це, так би мовити, хронологія, анамнез того, що відбувалося. Анамнез і факт підтвердження те, що це програма сурогатного материнства. Тобто підтверджує те, що відбувалося на початку, на першому місяці, а не те, що вийшло в нас в кінцевому результаті. Чи правильно розумію, що на цьому етапі, якщо допустити, людський фактор міг бути? Ну, чинник, ну, наприклад, хтось попутав, переплутав. Ну, розумієте, людський фактор може бути абсолютно крізь. Якщо говорити про генетичну спорідненість, і тому зараз лунають дуже часто думки з приводу того, що треба вводити тест ДНК. Якщо ми говоримо про сурогатне материнство, не треба забувати, що цими програмами користуються не тільки іноземні громадяни, сюди приїжджають для проведення лікування методом сурогатного материнства. Українські громадяни так само дуже часто користуються саме цим методом лікування. Їм не треба виїжджати з дитиною за кордон, вони залишаються. Але ж іноземці роблять наше обличчя, ви розумієте? Вони приходять і говорять про те, що ось, дивіться, така ситуація розумієте, трапилася. Коли ми говоримо про іноземців, як правило, коли така пара виїжджає в країну свого постійного проживання, перед тим, як отримати документи на дитину, в їх консульстві, посольстві є обов'язкова процедура проведення тесту ДНК. Не на території України, а на території, зокрема, країни постійного проживання в акредитованій лабораторії. Тому, як правило, документи на дитину виїздні таку для іноземних громадян видають тільки після отримання результатів тесту ДНК, які підтверджують дійсно генетичну спорідненість. Стосовно українських громадян, в нас в законодавстві немає обов'язку дійсно, окрім цієї довідки, яка видається клінікою, проведення тесту ДНК. Але українські громадяни не позбавлені права, якщо в них є певні сумніви, вони можуть за власну ініціативу провести цей тест для того, щоб пересвідчитись в тому, що це є дійсно довідка, відповідає дійсності. Сенс в цьому, чи є, чи немає, ну це питання друге. Але право таке є, будь ласка, і на сьогоднішній момент. Обов'язку немає проведення тесту ДНК після таких програм. Скажіть, а от як ми заговорили про іноземців, як регулюється питання щодо іноземців в контексті, коли приїжджають до України ті громадяни, де в Україні постійно проживання, яких заборонено сурогатне материнство. Вони приїжджають до нас, тому що тут дозволено, вони вступають є учасниками, вони отримують бажане, стають, так би мовити, батьками, і потім відбувається процедура, що їм треба визнати це батьківство в країні свого проживання. І всі проблемні аспекти, які, скажімо так, виносять сор із ізьби, да, з України, це те, що ми чуємо, що лунає, це коли от такі іноземці нас, так би мовити, підставляють, тому що вони приїжджають до себе в країну і виявляються неспроможними зареєструвати свідоцтво про народження своїх дітей. І в результаті дітей відбирають, і діти опиняються, принаймні, як мінімум, в дитячих будинках. Радує тільки одне, що не в дитячих будинках України. Скажіть, як регулюється ці питання? Чи можемо ми в якийсь спосіб перевіряти те, що в подальшому, коли народиться дитина, іноземці безперешкодно забезпечать і захистять інтереси цієї дитини і зареєструють її? Ну, дійсно, проблема з іноземцями в країнах, яких заборонено сурогатне материнство, дійсно є. І це не сьогодні воно виникло, вже 10 років назад були законодавчі ініціативи з намаганням заборонити сурогатне материнство для іноземців тих країн, де це заборонено. Так. Насправді ця законодавча ініціатива нічим не закінчилось, тому що дійсно відслідкувати офіційно, в яких же країнах заборонено, в яких ні, ну, це потрібен механізм, який не придумали, як його впровадити, для того, щоб клініки офіційно розуміли, в цій країні неможливо робити. Хочу сказати, що є три категорії країн з приводу відношення до сурогатного материнства. Є ті, в яких заборонено взагалі сурогатне материнство, це кримінальна відповідальність. Є ті, в яких дозволено сурогатне материнство, вони поділяються на тих, в яких дозволено і комерційне, і некомерційне, а є такі країни, в яких тільки некомерційне, на безоплатній основі. І є третій вид країн, в яких взагалі не врегульовано. Найбільше проблеми виникають саме з країнами, про ситуації, які ви описали, ті, в яких заборонено і передбачена кримінальна відповідальність. Юридично на території України, коли приїжджають іноземці... Це як в Італії, так? Італія, Франція, Німеччина. Юридично, коли іноземці приїжджають,
незаконних підставах в Україну, вони можуть скористатися абсолютно всіма методиками, в тому числі сурогатного материнства. В даному випадку клініка нічого не порушує. Ніхто з учасників на території України, вони діють в порядок і спосіб, передбачений чинним законодавством. Отримається свідоцтво про народження так само легально, але вже на стадії виїзду таких громадян можуть виникнути проблеми. Тобто юридичних перепон законодавчих на території України для таких програм немає, але треба зважати на те, що є країни, всі прекрасно знають, які це країни, та? В тому числі посередники, клініки повинні це розуміти, що є ряд країн, в яких ймовірність того, що може бути така історія, як прозвучало на брифінгу, що можуть бути проблеми навіть з виїздом. Іноді це як французи вивозили, я так розумію, свої діток у багажнику. Абсолютно, так? Не проблема, не так навіть, не проблема свідоцтво легалізувати на території країни. Проблема виїзду такої пари іноземців з дитиною, народженою в програмі сурогатного материнства, взагалі з України в країну постійного проживання. Тому тут просто треба обачливо ставитись і декілька раз подумати над тим, чи брати іноземців з таких країн, якщо дійсно є ризик того, що вони взагалі не вийдуть, і це будуть проблеми в першу чергу дитини і в першу чергу батьків. Отже, шановні глядачі, я дякую вам, що ви були з нами. Сподіваюся, інформація, яка щойно пролунала, була для вас корисною. І якщо ви хочете зробити корисну справу, будь ласка, робіть це. Вам віддасться. Дякую.